Привіт. Завітав на Ірпінську набережну. В інтернеті пишуть, що це найулюбленіше місце відпочинку серед міських жителів. Але мені здається, що люди більше відпочивають на центральній площі і в парках. Вам тут сподобається, якщо у вас є велосипед? Дійсно є де проїхатися. Або прогулятися з коляскою, якщо у вас є немовля. Більше, мені здається, тут немає чого робити. Це моя суб'єктивна думка. Свіжі новини про Сніжанку. Останнє ПТКТ показало позитивний результат, але цього недостатньо для трансплантації, тому було прийнято рішення про продовження хіміотерапії. Якраз зараз її підключають до апарату і будуть капати. Це початок нового курсу. Змінили лише препарати. Бажаючим допомогти, вся інформація під цим відео, обов'язково вказуйте своє прізвище в призначенні платежу, таким чином ми зможемо розіграти захоплюючи настільну ігру «Мафія». Слідкуйте за новинами, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо вдячні за будь-яку підтримку. До зустрічі!